Із року в рік в Маріуполі активізовувалася холерна паличка, та в минулі роки її успішно знешкоджували протиепідемічними заходами. А окупаційна влада не спроможна боротися із нею. До чого це може призвести, говоримо із Михайлом Радуцьким, із головою Комітету Верховної Ради України із питань здоров'я нації, медичної допомоги і медичного страхування. Пане Михайло, вітаю вас. Вітаю, доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, чи зараз ще не зарано говорити про першу фазу епідемії холери, бо звучить, якщо чесно, це дуже страшно. І чи зараз не перебільшує радник міського голови Маріуполя? Дивіться, почнемо з того, що холера відноситься до особливо небезпечних інфекційних хвороб. Холера має дуже високу летальність, це не менше, ніж 10% людей, які захворіли на холеру, можуть померти. Вона дуже швидко розповсюджується. Всі чинники, які можуть викликати епідемію холери, сьогодні, на жаль, є в місті, яке окуповано і зруйновано російськими фашистськими військами. Тому я не розумію, що таке перша стадія епідемії. Це не принципово, як її називати, але загроза дуже велика, тому на сьогоднішній день експерти Всесвітньої організації охорони здоров'я також констатують загрозу небезпеки розповсюдження холери саме в окупованих містах Приазов'я. Будемо дивитись, Україна готується до цього. На жаль, ми не можемо в повному обсязі робити протиепідемічні заходи на тимчасово окупованих територіях, але на прилеглих територіях Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я України все робить для того, щоб ця хвороба не поширювалася. Власне, сьогодні, якщо ви бачили, що Шойгу вже презентував, так би мовити, напевно, сухопутній такий коридор до Криму. От вони вже таку автомобільну дорогу показують, яка буде пролягати з Ростова і по наших південних містах, і буде закінчуватися в Криму, аж до Севастополя вестиме, проходить також через Маріуполь. Чи зараз от так само виникає загроза, і наскільки вона висока, поширенню не тільки через цей коридор, а й на території підконтрольній Україні холери, чи можемо ми з нею поборотися, і чи вона все ж таки буде переміщуватися на російські території або тимчасово окуповані Росією? Дивіться, по-перше, коли російські, я не хочу називати їх держслужбовці, чи хто вони там є. Я перепрошую, пане Михайло, по технічному хочу вас попросити. Мікрофончик можете якось відкрити, бо ніби ви рукою його закрили, здається. А зараз чутно? Супер, так, дякую вам дуже. Дивіться, мені дуже важко коментувати заяви росіян, бо ми пам'ятаємо тік-ток інформатора пана Кадирова, ми дуже багато заяв читали від пана Медведєва і так далі. Тому про сухопутний коридор, знаєте. Я думаю, що він піде туди, куди пішов російський корабель військовий, але що стосується загрози? Загроза існує, бо кордон, лінія розмежування між підконтрольними Україні територіями і тимчасово окупованими, вона дуже умовна на сьогоднішній день. Тим більше є рух окупантів, є контратаки наших збройних сил, тому ця лінія розмежування, вона дуже умовна. І саме для того сьогодні МОЗ створив і доукомплектував, і дуже посилив саме такі бригади, які займаються біологічним, епідеміологічним контролем хімічної безпеки, радіаційної безпеки. Це ці бригади посилені у всіх регіонах України, у функції яких якраз і входить проведення постійних аналізів ситуації, моніторингу ситуації, дослідження всіх матеріалів, які відбираються у людей, які мають підозру на кишкову інфекцію. Це що стосується холери, якщо це інше захворювання, то інші симптоми. Готуємось так, запас антибіотиків, які використовуються при лікуванні цієї хвороби і інших хвороб, Україна має. МОЗу тут треба віддати належне, вони дуже достойно сьогодні ці виклики проходять, що стосується логістики з постачанням ліків.
Будемо сподіватися, що Україна і це буде боронити свої території, своїх громадян і від цієї біди так само. Але загроза існує. Ну, я б не хотів би зараз заспокоювати, що не існує такої загрози, особливо в тих регіонах, де є, ну, так звана лінія розмежування на сьогоднішній день. Ще попрошу вас знову мікрофон, бо десь перемістилася трошечки. І от мені так здалося, тому перепрошую, що так. Я отак от наполягаю все, що щось з мікрофоном не так. І ще останнє запитання. Це єдина, ну так би мовити, проблема ось такого медичного характеру і загроз для життя людей, які можуть зараз поширюватися із міста, і не тільки, мабуть, з Маріуполя, але Маріуполь особливо перебуває в антисанітарії, гуманітарна катастрофа максимального масштабу. Чи звідти можна чекати іще чогось? Ну, дивіться, чекати ми можемо не тільки звідти, ми можемо чекати від усіль. Війна є війна, під час війни небезпека, особливо небезпечних інфекцій, загроза розповсюдження, вона існує не тільки, що стосується Маріуполя, бо під час війни, на жаль, виконувати нам дуже важко, ми все робимо, але це дуже важко, бо є об'єктивні чинники, які можуть тому заважати, щоб соблюдати санітарні правила, те, що орки, які захоплюють наші території, вони точно нічого не виконують, ніяких санітарних гігієнічних норм. Ну, ви чули сьогодні, мабуть, про репортаж з Чорнобильської станції, да, що там познаходили в кабінетах, де знаходилися окупанти. Тому, ну, тут загроза існує, і Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я, сьогодні, до речі, був дуже гарний виступ, дуже інформативний виступ пана Кузіна, це голова Центру громадського здоров'я українського, де він чітко пояснив, які кроки робить Міністерство охорони здоров'я, військово-цивільної адміністрації для того, щоб оберегти населення України від загрози інфекційних хвороб. Пане Михайло, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. І дуже перепрошую, що, от, наприклад, другого разу хотіла, щоб ви таке щось з мікрофону ще поправляли.